Добрий день, мої шановні слухачі. Я дуже рада вас бачити, ну так, віртуально бачити. Сподіваюсь, що мене гарно чутно і добре ви мене бачите. Напишіть, будь ласка, два плюсики, якщо це і чутно мене, і ви бачите мене. Тож, добре, добре, я вже бачу. То сьогодні тема нашого вебінару – технології доповненої реальності в освітньому процесі. І я сподіваюся, що ми з вами проведемо плідний час і поспілкуємося, можливо, дізнаємося щось новенького, може, якісь будуть питання. Тож, будемо починати. Дуже добре, що чутно і ви бачите. Ну, по-перше, я дякую за запрошення дистанційну академію, що є така можливість поділитися власними наробками, які ми зробили, такою дуже активною, позитивною аудиторією. Тож, починаємо. І перше, в мене таке питаннячко. Напишіть мені, будь ласка, перше, який предмет ви викладаєте? І чи користуєтесь ви технологіями доповненої реальності в вашому процесі? Тобто, щоб орієнтуватися, яка у нас аудиторія, обізнана, наскільки обізнана? Так, добре, добре, бачу, вже користуєтесь. Можливо, щось буде новенько. Новенько. Інформатика, англійська мова, та то добре, то у нас буде гарна дискусія. Тож, прошу познайомитися. Ну, мені так. Читаю, читаю. Мені дуже-дуже приємно, коли людина знає про того, хто з нею спілкується. Тож я Пахомова Ірина Миколаївна, є викладачем кафедри фізики кристалів університету Каразінського, тобто вам привіт із Харкова. Вже доволі таки давно я займаюся інноваційними технологіями навчання, e-learning, а також до мого льону попала така 2 роки тому технології доповненої реальності. Коли я познайомилася з цими технологіями, то в мене виникла ідея зробити, започаткувати такий STEM AR Club, Augmented Reality, тобто доповнена реальність. І ми поспілкувалися з завідувачем кафедри, він був не проти, і ми організували клуб «Наука навколо нас». І про роботу цього клубу з технологіями доповненої реальності сьогодні я і хотіла з вами поділитися. Маю свій невеличкий наш, тобто клуб, YouTube-канал. Ви можете підписатися, подивитися відео, які ми там викладаємо. Відкрите до спілкування у мережі Фейсбуці. Усі публікації наукові та методичні розташовані у ResearchGate. Та маю свій блог, де одна сторінок присвячена технологіям доповненої реальності. Ось ці всі QR-кодики ви бачите, якщо є бажаннячко, можете ознайомитися. Буду дуже рада новим знайомствам. Тож, продовжуємо наше з вами спілкування. Який я план? Фізика, о, дуже добре, я теж фізик за освітою. Що таке технологія доповненої реальності? Як можна вчителю впроваджувати цю технологію в освітній? Поговоримо про ідеї та авторські мобільні додатки, які були створені на кафедрі фізики кристалів. Вітаю, вітаю. І поговоримо, як ми впроваджуємо технології доповненої реальності безпосередньо при роботі нашого клубу «Наука навколо нас». І, можливо, ви зможете побачити якісь корисні додаткові онлайн-ресурси, курси, такі мобільні додатки тощо. Все, що стосується технології доповненої реальності. Як я кажу, потрібно якесь практичне завжди зерно. Якщо людина вже витрачає свій час, вона має почерпнути якусь інформацію, щоб її впровадити потім в своє життя, в свій освітній процес. Тож почнемо з такого питання. Як можна використовувати мобільні телефони у навчанні? І, будь ласка, ви мені напишіть. Я розумію, що є люди, які вважають, що мобільні телефони не потрібно застосовувати на уроках. Це
Я думаю, думка кожного. Але якщо ми розвиваємося, якщо наші дітки розвиваються, якщо вони володіють цифровою компетентністю, навіть може в деякій мірі більше, ніж ми, то я ставлю таке питаннячко, то як можна використовувати мобільні телефони у навчанні? Можливо, ви використовуєте, можливо. Правильно, так, і я дуже люблю швидке опитування. Кластайм, наприклад, Кахут, QR-коди, добре, інфографіку можна, лабораторії віртуальні, додатки, які допомагають створювати функції, так, Google Class. Тобто аудиторія у нас дуже і дуже обізнана. Це добре. Ну, як я тут маю? По-перше, це бібліотека. Та програма Clickers, зчитування кодів, як можна усі підручники, будь-які енциклопедії можна мати і друкувати. Це швидке опитування, це дистанційне навчання або перевернутий клас, flip learning. Так, це тімбіо, командна робота, коли вони вирішують якусь проблемку і можуть там щось редагувати з цією компанією, якийсь документ. Це спілкування вчителів around the world, будь-яку, так, знання карти, правильно, географія, так, мабуть. Це можуть бути будь-які інтерактивні практичні завдання, learning apps і таке інше, так? Або це може бути просто використано якісь датчики, які є у телефоні для виконання лабораторної роботи. Але є ще одна із таких доволі потужних можливостей – це побачити віртуальні об'єкти за допомогою ваших гаджетів, тобто смартфонів, телефонів і планшетів. Що таке доповнена реальність? Це коли ми впроваджуємо будь-які віртуальні елементи у реальність. Типи доповненої реальності. Ну, така, що найбільш поширеніше зараз це маркерна доповнена реальність, це ключові картки використовуються або QR-коди. Це може бути безмаркерна доповнена реальність. І ми можемо тут вже користуватися GPS-координатами. Проекційна таким приладом є піщана коробка і візуальна одометрія. Тож, усі мобільні додатки, які були створені нами, вони на перший тип доповненої реальності орієнтуються, тобто є якийсь маркер, є ключова картинка, яка дозволяє отримати на екрані мобільного телефону 3D-об'єкт, як, з яким можна бути потім інтерактивно попрацювати. Тож, віртуальні елементи, які ми можемо додавати, вони можуть бути різними. Ну, по-перше, найпростіше це текст, потім можна текст і звук. Хто вивчає іноземні мови, це дуже актуально. Можна доповнювати і зображення, і відео, але найцікавіше, що приваблює дітей, це 3D-об'єкти, але не просто 3D-об'єкти, а ще інтерактивні 3D-об'єкти, з якими можна якось взаємодіяти. Тож рухаємося далі. Якщо є питаннячка, то ви можете мені задавати. Тож, можна використовувати технології доповненої реальності безпосередньо на уроках. От ми бачимо картинку урок хімії, астрономії, біології. Можна використовувати в освітньому процесі при відвідуванні музеїв. Ми бачимо історичний музей, художній музей, музей природи. Ну, я думаю, всі картинки повністю відображують ідеї. Так, я згодна. Мені самої дуже подобається, як то там перевірити, що там буде за цією картинкою або за цим експонатом у музеї. І це дійсно працює. Є у Дніпрі музей, була художня виставка картин. Ну, це сучасне. Мені дуже приємно, що Україна приймає активну участь у таких проєктах і створюються виставки з технологією доповненої реальності. Це
говорить про те, що ми дуже така смарт-нація, мені здається, і в нашій країні є майбутнє. Історичні споруди. Ну, то вже вчителям географії, історії, як вони кажуть, краще вчити на місці. То можна ось подивитися, як працюють технології доповненої реальності безпосередньо вже на місці. Правильно усі кажуть, що краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. І ось тут ми бачимо скріншот, який я зробила, Cleverbook. Ірландська компанія, яка зробила декілька мобільних додатків, які можна використовувати на уроках математики та на уроках географії, ну і ось на уроках фізики. Добрий день, добрий день. Так, які ж можна продукти створювати? І ви мені можете писати, може я якусь ідею від вас почерпну. Продукти з технологією доповненої реальності. Ну, що перше приходить в голову, це живі підручники. Так, правильно, віртуальні екскурсії. Коли я побачила Алісу в Страні Див, то перше, що я була здивована, як це так? Ну, да. Це було здивування, і перша думка, отож би такі підручники з фізики. Щоб там щось воно камеру вімкнув, на сторінку навів, а там вже 3D-зображення і щось відбувається, і потрібно добрий день щось зробити, щось дивитися. І здивування починається. Мотивація, чи щось потрібно нам дослідити. І коли вже є бажання, то тут вже вчителю потрібно тільки давати траєкторію. Тобі потрібно складати такі зусилля, щоб учень щось йому так дуже-дуже змушував його вчитель, щоб він отримав ці знання. Тож, наряду з підручниками живими, це будь-який посібник, інструкції до лабораторних робіт і таке інше. Також це додатковий віртуальний експеримент у лабораторії. І останнє можна використовувати для таких вечорів, може бути зустрічі, класних годин, плакати, буклети, альбоми учнівських груп, класів. Ну, це буде зближувати, це командна робота, вони можуть проводити час разом, а потім ділитися такими буклетами. І було зроблено мені таке, я дивилася робота клубу Ярослава Бонда, не так давно вона написала методичний посібник з низкою співавторів, і я писала рекомендації на цей посібник, і усі ці такі речі там добре-добре прописані, як то можна робити. І є у них ще канал на YouTube, то хто бажає, може подивитися. Ну, ось живі підручники і методичні посібники, які було мною знайдено, то ось є посиланнячка, можна подивитися, доповнена реальність на уроках фізики. Ну, і дві книжки було «Аліса в Країні Див» та «Червона шапочка». Далі, додатковий віртуальний експеримент. Ну, це те, що ми не можемо побачити. Ось є такий додаточок, зроблено внутрішня будова Землі. Можна подивитися і так пояснити дітям на уроках географії внутрішньої будови Землі. Що було запропоновано і зроблено нами? Ну, ми знаємо, ні для кого не секрет, що зараз природничі спеціальності не дуже такі попитом користуються. І для того, щоб прибавити абітурієнтів, була використана ідея створити буклет із доповненою реальністю. Для того, щоб показати, що фізика знаходить
бо є таке місце у багатьох галузях і навіть ось такі для розваг, можна так сказати, потрібно теж зробити для того, щоб подивитися і зробити висновок, що можливо моє місце тут на кафедрі, на фізичному факультеті Харківського національного університету імені Каразіна. Хто бажає, ви можете завантажити мобільний додаточок, ось тут є посиланнячко, а внизу у Google Play Market є і посиланнячко на сам буклетик. Тобто можна роздрукувати його і подивитися, яким голосом говорить Гаррі Поттер і чого він бажає. Тож, рухаємося далі. Безпосередньо будемо говорити далі про роботу клубу STEM AIR. Дякую, дякую. STEM AIR клуб «Наука навколо нас». Детальніше про усі заняття. Добрий день. Про усі заняття, які були проведені, ну клуб вже працює більше 2 років, і найцікавіші заняття, їх більше 50, було викладено у проєкті, я так назвала проєкт Science Around Us. Ось тут посиланнячка, є QR-код і є сторінка Research Gate. Ну, скажімо так. Коли я починала цей клуб, у мене ще не було ні блога, ні YouTube-канала, ні іншого якогось такого зв'язку. І навіть у Facebook я заходила так. Але що в мене було, так це була оця сторінка в Research Gate. І тоді я вирішила так, тиждень за тижнем туди ділитися своїм досвідом проведення занять. А потім був шалений пит і дуже багато людей цікавилися, то зараз я і пропоную ознайомитися з усіма матеріалами, але ми поговоримо про деякі зараз. Яка була ідея? Ну, по-перше, що це технології доповненої реальності. Познайомити дітей з технологіями доповненої реальності. Дітки 10-15 років, вони ростуть, і я думаю, що коли їм буде вже 16-17, то ми можемо перейти на наступний вже рівень, тобто створювати ці технології доповненої реальності. Але наразі ми користуємося тим, що створено нами викладачами в цьому клубі. Далі це STEM. STEM-підхід, мені дуже подобається інтеграція Science, Technology, Engineering and Math. Це надає можливість будь-яку тему розглянути, використовуючи сучасні технології і зробити дослід самостійно, подивитися, задати багато питань. А знаєте, що навіть найпростіший дослід, експеримент, коли ми починаємо робити, то виникає безліч питань. А як? А що? А чому не працює? І таке інше. Тобто навчання через практику дає можливості нашим дітям бути крутішими. Ми розроблюємо маленькі свої проєкти, це не довгострокові проєкти, це короткострокові проєкти, як правило, тиждень на підготовку і одне заняття, півтори годинки, коли ми виконуємо це і все розбираємо. І ще такий я елемент внесла, першу половину нашого заняття ми приводимо англійською мовою. Коли вже починаємо робити експерименти і вже більш глубше розглядаємо процеси фізичні, то вже переходимо на українську мову. Але для початку, для спілкування, для перегляду відео, для тестування, все це використовується англійська мова. Ну для чого? Для того, щоб не було паніки. Ну я пам'ятаю себе. Так що майже знаєш англійську мову, але нічого не можеш сказати. Як панічний страх, чи правильно ти донесеш цю інформацію, як потрібно сказати. А ми знаємо, що світ дуже маленький, що безліч міжнародних проєктів. І якщо ти бажаєш бути успішним, то потрібно володіти англійською мовою як таким додатковим інструментом. Тому це питання ми вирішили
ось таким чином вирішити і проводити першу половинку нашого заняття англійською мовою. Для цього я роблю перед заняттям невеличкі слова, які будуть використані в цих відеоматеріалах або тестах, і в нашу групу ділюся. І обов'язково потрібно їх роздивитися та зробити переклад. Ось що стосується роботи клубу. Далі, маркерна технологія. Ну, як я вже сказала, потрібно, щоб була якесь ключове зображення. Як працює маркерна доповнена реальність? Необхідно знайти, якщо для Android, скажу відразу, усі мобільні додатки, які ми зробили, вони працюють тільки на Android. Вони завантажуються з Google Play Market, але потім ви можете їх використовувати без підключення до інтернет-мережі. Тобто, ну, це було таке наше одне з рішень, тому що багато мобільних додатків, яким потрібно для того, щоб вони працювали, потрібен постійний інтернет. Але, на жаль, ситуація в наших школах така, що не всі школи можуть дозволити собі гарно швидкість інтернету. Тому усі мобільні додатки працюють вже без підключення до мережі інтернету. Встановлюємо цей мобільний додаток. Роздруковуємо ключові картки. Усі ключові картки до усіх мобільних додатків у вільному доступі. Вони є і на Всеосвіті, і посилання Play Market на методичний сайт, і я розташувала їх на сторінці в Research. Тобто декілька місць є це розташовані ці ключові картинки. Потім вмикаємо цей мобільний додаток на телефоні, наводимо камеру гаджету на ключову картинку, і на екрані ми можемо бачити той чи інший елемент віртуальної реальності. Що ще цікаво? Мобільний додаток винаходив Леонардо да Вінчі. Ось ми бачимо тут ось ці мобільні додатки, які були зроблені на кафедрі фізики кристалів. І головний виконавець, той, хто розміщував, це викладач кафедри фізики кристалів, доцент кафедри Дмитро Масенко. Ось мобільні додатки, і мобільний додаток Да Вінчі, винаходив Леонардо Да Вінчі. Ідея була така, щоб зробити інтерактивний плакат з винаходами Леонардо Да Вінчі. Тому в цьому додатку є картинки, які працюють на горизонтальних поверхнях, але є картинки, які працюють на вертикальних поверхнях. Тобто, якщо ви спроєктуєте, або у вас є проєктор, або смарт-дошка, і ви будете зображення на смарт-дошці, то кожен учень може побачити гелікоптер, наприклад, Леонардо да Вінчі в вертикальному положенні. Це дуже зручно, коли є і така орієнтація. Тож, оці QR-кодики на мобільні додатки у Play Market. Ось ключове зображення, яке працює для вертикального демонстрації. І далі у нас відео. Подивимося відеофрагмент, як це працює. Як працює цей мобільний додаток, можна всі на цій сторінці у блозі перечитати. Так. Продовжуємо.
Далі. Також дуже приємно. Так, це вау-ефект теж в мене був і у моїх діти, і навіть студенти теж такий був захват. І я зрозуміла, що нам потрібно рухатися в цьому напрямі. Було проведено заняття, коли ми вивчали. Дякую, дякую, пані Аліна. Коли ми вивчали закон збереження енергії, і потрібно було нам дослідити, як енергія пружно деформованого, недоступного, подивлюся, але все працювало. Чому недоступно? Потрібно було дослідити енергію пружно деформованого тіла і як воно перетворюється потім у кінетичну енергію наряду, який буде вилітати, і тіло кинуто під кутом до горизонту, яка в нього дальність польоту. То було, було так. Ну, не знаю, подивимося, все потрібно, щоб все працювало. Коли я готувалася, все перевіряла не один раз, скажімо так. То ідея була така: познайомитися з винаходом Леонардо да Вінчі, знайти такі матеріали, як можна побудувати катапульту із простих предметів, зробити, так, є посилання, зробити катапульту із будь-яких предметів, які ви будете приносити на заняття. І ось була ідея зробити катапульту із олівців, а хтось робив із дерев'яних таких паличок. І після цього ми перевіряли, як ця катапульта працює. Ну, ось останні дві катапульти тут ви бачите, які стріляли найдальше дальність польоту була. Також ми залишаємо і батьків, щоб вони приймали активну участь і створювали якісь елементи, якісь експерименти зі своїми дітьми. Було завдання побудувати міст Леонардо. І ось тут я розташувала на всеосвіті посилання крок за кроком інструкція побудови міста Леонардо. Тож, якщо цікаво, то можна за цим посиланням завантажити з малюночками крок за кроком, як можна побудувати міст Леонардо. Добрий день, пані Олена, і можна подивитися 3D-модель моста Леонардо, яке є у мобільному додатку винаходи Леонардо. Наступне мобільний додаток, який дозволяє вивчати конструкції мостів. Можна завантажити за цим QR-кодиком, потім потрібно трішечки почекати. Це такий майже не досить великий мобільний додаток, і потрібно почекати, щоб він завантажився, і можливо, не у кожного, ну, він буде працювати так, як то кажуть, щоб не лагав. Але у багатьох учнів працювало, все було добре. І можна познайомитися з конструкціями мостів, а також силами, які розташовані по різним частинам того чи іншого моста. Ну, ось інша конструкція. Можна вімкнути опцію форси сили, і ви побачите, де будуть сили стискання, де будуть сили розтягання, розтягування, і потім можна зробити такі дуже цікаві фотографії. І це було найприємніше для дітей зробити власні такі селфі із відомими конструкціями. Ну, Тауерський міст, який має функцію ще відкривання. Якщо натиснути на цю кнопочку Open, то ми побачимо, як він буде відкриватися.
Але на цьому не залишили ми ідеї і продовжили експериментальним заняттям, завданням. Потрібно побудувати власний міст і віднести його до того чи іншого типу мостів. Потім була ідея сфотографувати мости Харкова і подивитися, які є елементи, геометричні елементи цих мостів і як вони наскільки вони міцні, чи є повторення і таке інше. Наступний мобільний додаток – це хмарочоси. Було створено декілька моделей хмарочосів, і можна їх подивитися, усі ключові картинки у вільному доступі. І побудовано декілька занять, практичних майстер-класів. Ми запрошували учнів 45-ї гімназії, проводили таке змагання. Ми спочатку подивилися на конструкції хмарочосів, і потім кожній команді було роздано по 20 аркушів, і було таке завдання, хто побудує найвищий хмарочос. Ну, можна сказати, що не відразу вони зрозуміли, що потрібно робити стіни аркушами, але ви бачите, що змагання у нас прийшло, і вони були дуже-дуже задоволені, що це в них вийшло. Також ми брали активну участь у конференціях із власними мобільними додатками і експериментальними знахідками, які можна впроваджувати освітній процес. Неабияка цікавість з усіх поколінь, не тільки діти, а й дорослі проявляли таку активність, питали, що і як воно відбувається. У січні цього року ми мали запрошення прийняти участь у ВЕТ-Темшколі 2020. Було неймовірно приємно отримати це запрошення, і ось посилання детально описується, як ми використовуємо мобільні додатки у своєму клубі. Отримали багато хвальних відгуків, але ми ще почерпнули багато-багато ідей. То якщо ви ще не відвідували відео цієї школи, то я рекомендую. Безліч ідей, все присвячено світі, неймовірно цікаві спікери. Ну, це... Дивіться, а я працюю в університеті, і в нас є такий клуб, коли ми зустрічаємося по суботах. Тобто кожну суботу діти приходять на заняття, але протягом цього тижня вони мають підтримку. Ну, зараз я тут вам покажу, вони мають дистанційну підтримку, де ми з ними спілкуємося, і вони вже приходять для того, щоб практично виконати завдання, яке є, яка залежить від того, яка тема, яку ми розглядаємо тему. А далі мобільний додаток Electricity AI. Ну, це перша частинка, скажімо так. Ідея була така. Так. Ідея була така, щоб зробити, як виглядають реальні прилади, а ми маємо умовні позначення елементів електричних сил. І якщо роздрукувати ключові картинки елементів електричних сил, то при наведенні камери у вас будуть виникати ось такі 3D-об'єкти. Наступна ідея була, що є в цьому додатку, щоб діти могли розуміти значення, знімати значення аналогових приборів, таких як міліамперметр, вольтметр з різними шкалами. Іноді, ну і як виглядають ці прибори. Іноді в ЗНО є такі завдання, що потрібно знайти деякі додаткові значення з малюнку. І тут вони чомусь губляться.
І не маючи одної фізичної величини, не можуть розв'язати задачу. То для того, щоб цього не було, ми запропонували такий мобільний додаточок, він досить простий, але має свою таку функцію. Можна ось цим повзунком робити таке пересування, і буде стрілочка дискретно, дискретно. Вона дискретно буде перемішуватися, і тут 6 позначень, тобто ви можна заздалегідь знати вже правильні відповіді і давати як практичну додаткову таку завдання для дітей на лабораторній, може, роботі, може, просто для такої практичної роботи. Цей мобільний додаточок ми поділилися і на блозі, і у Фейсбуці, і мали вже декілька хвальних відгуків. Ось фотографії, які надіслала Людмила Кавальова. Ми дуже вдячні, як її діти використовують цей мобільний додаток. Ну, була ідея, щоб використовувати для 8 класу, але таке враження, що і 10-11 клас дуже-дуже захоплюється такими технологіями. Ще цікаво, можна як-то покласти цей віртуальний прилад на долоньку і зробити таку фотографію. І які ми можемо зробити висновки по, що є перевагою роботи в ком-клубу, доповненої рани. Вчитель стає вже консультантом, а учень – це у нього така роль, як досліджувати. Тобто він щось планує собі, робить експеримент і певні висновки. Це стимулює інтерес до точних наук. Особливість нашого клубу, чи перша частинка, ми проводимо комунікацію англійською мовою. Ми впроваджуємо командну роботу, багато активностей, щоб команда вирішила, зробила якусь модельку, перевірила її роботу на практиці. Я скажу, що не так дуже було швидко навчити дітей у клубі працювати командою, і члени ж команди можуть змінюватися. Сьогодні цієї суботи одна команда з одних членів групи, а іншої суботи зовсім ще будуть члени у одній команді. То це допомагає дружити. Це інтеграція. Так. Ми знайомимося з новими технологіями 3D-моделювання, і я думаю, що може надати поштовх нашим дітям для того, щоб вони побачили такі технології і вже прагнули щось створити самостійно. Тобто, коли ми нічого не бачимо, у нас не можуть з'являтися ідеї. Тобто, коли ми якусь інформацію отримуємо, тільки тоді ми маємо безліч ідей, які ми намагаємося перетворити в реальне життя. Ось, що можу сказати про доповнену реальність і як її можна використовувати, ну тут більш детальніше, на уроках фізики. Це дистанційний курс, який було створено електронний центр навчання Каразінського університету, відсилання «Фізика для вчителів» або інноваційний інструмент сучасного фізика. По цьому посиланнячку можна ознайомитися із темами цього дистанційного курсу. І одна з тем – доповнена реальність в цьому курсі. Всі матеріали курсу безкоштовні, але сертифікат там, де своя програма і сертифікат видається на 60 годин, але він вже за певні гроші. Які мобільні додатки можна використовувати для початкової школи? Ну, можливо, ви вже знаєте такі розфарбовки,
їх можна безкоштовно роздрукувати, потім розмалювати. І що цікаво, що кольори вашої розмальовки будуть відображатися в 3D-модельках. Ну, ось такі червоні картинки. Але ця компанія розробила ще окрему таку сторінку, як Education. І ось ми спробували, тут клітина, тут представлена, тут число 3, а це мені найбільш подобається, прапори. Цей прямокутничок потрібно намалювати прапор будь-якої країни. Ми малювали Україну, і 3D-моделька з'являється у кожного на столі цього прапору. Ну, це досить така цікава річ, можна на виховній годині використати і познайомити такою технологією. Ну, і ось є ще у нас така безкоштовна, частково безкоштовна версія Chromebee. Це мобільний додаток, який можна завантажити і використовувати для початкової школи при інтеграції, я освітлю, наприклад, та англійської мови. Чому англійська мова? Тому що меню, яке є в цьому додатку, є англійською мовою. Ну, можна ось бачити будову тіла. Так, і як це працює, можна ще сонячна система, можна подивитися маленькі відеофрагменти. Давайте ми там все зробимо. Є мобільні додатки, які можна використовувати у початковій школі. І ось такі є ключові картинки. Ну, їх 15. Я тільки 3 розташувала. В PDF-форматі вони завантажуються, роздруковуються. Так, і ви ж маєте можливість їх розташувати. Ну, ось є завданечка, але потрібно, щоб це була інтеграція. Дякую. Інтеграція ще з англійською мовою, тому що ці опції, які там записані, це англійська мова, але це дуже класно, як на мій погляд, і можна спробувати. Ось. І щось я швиденько так вам все розповіла, мені здавалося так багато в мене інформації. Блог, який є. В мене сучасні технології в освіті, ви побачите, які головні теми я намагаюся там освітити. Це STEM, це нова українська школа, це будь-які курси, які допомагають нам бути сучасними і володіти усіма компетентностями. Це ЗНО. Як правило, я розглядаю тільки ці питання, ці предмети ЗНО, які потрібно складати при вступі до фізичного факультету. Тобто це допомога учням, які бажають вступити до фізичного факультету, але мають брак може, часу, може, інформації, то я консультую з цих питань. І останній блок – це
фізичний факультет Харківського національного університету імені Каразіна. Пишу про те, що відбувається, вся кафедра приймає активну. Дякую. Як кафедра приймає активну участь в наукових розробках, в методичних, як ми намагаємося зробити оновити програми, зробити їх більш сучасними, щоб питання, які потрібно кожному знати з програмування, обов'язково були у програмах, курсах, то ось такі питання. Ці деякі там внизу є малесенькі такі підпункти, про що йдеться мова в цьому курсі. Можу ще нагадати вам, що ці наукові публікації знаходяться на сторінці. Дуже буду рада побачити нових друзів у Фейсбуці, відкрити до спілкування, обговорюємо ідеї. Ділимося тим, що ми маємо, нічого не приховуємо. Ну і безпосередньо, що ми робимо у нашому клубі технології доповненої реальності, це на YouTube-каналі представлена ця інформація. Ось мені здавалося, що в мене є на одну годиночку, але так я бачу, що тільки 45 хвилин. Ось координати. Є пошта, можна писати в Фейсбуці, блозі і сайт фізичного факультету. То, будь ласка, чекаю на ваші питання. Можливо, для мене щось було дуже прозорим, добре, а можливо, щось я випустила із своєї доповіді. Тож, прошу, буду дуже рада побачити. Приємно читати ваші відгуки. Аудиторія була дуже обізнана, як я бачила по першому знайомству з вами. Вже були підковані в цій темі, але сподіваюся, що можливо якусь новеньку інформацію ви почерпнули, провели, як то кажуть, свій час з користю і можете генерувати щось нове, впроваджувати, бути сучасним, бути. Так, дуже-дуже приємно бути крутим, як то кажуть, студенти чи учні. Така позитивна аудиторія. Я вам дуже-дуже вдячна, що ви прийшли на онлайн-вебінар, були активними. Подарували мені масу позитиву. Я розумію, що у нашій країні є такі активні освітяни, заради яких хочеться щось створювати, щось впроваджувати і бути корисним нашому суспільству. Тож відкидаємо усі негаразди. Бажаю вам здоров'я, щастя. Нових ідей бажаю, натхнення, наснаги. І будемо творити наше майбутнє власними руками і зароджувати все добре і гарне, що є у людях. Дякую. Дякую вам велике. Дуже приємно. Залишала я декілька хвилин, думала, буде, які буде запитаннячка. Ну, бачу. Приємно прочитати.
Дуже-дуже щиро вам дякую.